Добрий ранок, шановні брати та сестри. Я радий вітати вас сьогодні, щоб разом дослідити Слово Боже, яке принесе нам натхнення і благословення. Сьогодні ми зосередимось на глибокому значенні фрази «нести свій хрест», яка закликає наслідувати прикладу нашого Спасителя Ісуса Христа. В Євангелії від Івана, 19 розділ, 17 вірш написано: «Несучи свій хрест, він вийшов на місце, яке називається Череповище, єврейською мовою Голгофа». Фраза «нести свій хрест» часто зустрічається в Біблії і давно стала крилатою в сучасному світі. Пішов він від шляху, який подолав Ісус, несучи на плечах хрест, на якому згодом він був розіп'ятий і взяв на себе всі наші гріхи, хвороби та прокляття. Бувши сильно побитим, як писав Ісая, що лик його, так як численні будуть у подиві через тебе, так заславиться перед людьми твій вигляд і твоя слава перед людьми. Нести свій хрест означає приймати труднощі та виклики, які приходять у нашому служінні та житті, вірячи, що ми не одні, а маємо Божу допомогу і підтримку. Давайте будемо готові допомагати один одному, як Симон допоміг Ісусу, та нести хрест служіння з любов'ю та вірою. Нехай Господь благословить вас, щоб ви завжди могли знайти сили у Христі та бути підтримкою для інших у їхніх труднощах.